У центрі буде кабінет психолога, тренінгова і дві кризові кімнати, санвузол, розповідає волонтерка, голова обласної громадської організації «Тепло рідних сердець» Леся Стебло. Вона в минулому році подала проект зі створення центру в Український жіночий фонд і отримала на облаштування закладу 160 тисяч гривень. Придбали будівельні матеріали, ми придбали вже меблі, ми придбали найнеобхідніші там холодильник, мікрохвильовку, диван. Третій місяць волонтери ремонтують приміщення. Долучаються учасники бойових дій та учні-викладачі двох закладів профтехосвіти. Майстри виробничого навчання і учні Кам'янець-Подільського державного навчального закладу «Подільський центр професійно-технічної освіти» у 8 в Хмельницькому. Це благодійна така робота. Заодно і діти проходили виробничу практику, тому що тут така робота, як кажуть, жива робота, що це не в майстерні, це іменно дійсно, що в кінці вже є якийсь результат. У центрі на громадських засадах працюватимуть психолог, юрист і медик. Для людей, які постраждали від насильства з різних причин, для людей, які знають, що таке війна, для вдів, які втратили своїх близьких людей, для наших хлопців, які пережили страх і біль війни. Спілкуючись з хлопцями, спілкуючись з дівчатами, які пройшли горнилище війни, всі однозначно сказали, що це потрібно. У кризових кімнатах, каже координаторка проєктів Українського жіночого фонду Хмельницької області, голова правління Хмельницької організації «Гендерна рада» Тетяна Баєва, зможуть протягом 3 днів безкоштовно перебувати жінки, можливо, з дітьми, які опинилися в важких життєвих обставинах. Давно вже співпрацюємо з патрульною поліцією міста Хмельницького. Вони неодноразово говорили про те, що якщо жінка опиняється в кризовій ситуації, з дитиною її треба терміново забирати, бо є загроза здоров'ю її, а іноді й життю, і не зразу людина може зорієнтуватися, куди їхати, до кого їхати. 31 липня волонтери планують завершити ремонт приміщення. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини.